Юрій Луценко перевірить, чи не хуліган той, хто перевіряє Юрія Луценка на хуліганство. Нестор Шуфріч, голова комісії щодо розслідування інциденту за участі Юрія Луценка, тепер сам створив інцидент. Учора він побився із колегою, теж депутатом-регіоналом Сергієм Льовочкіним. Розмови про це сьогодні навіть посунули на другий план внутрішньопартійне свято біло-блакитних. У Віктора Януковича був день народження. Жовті соняшники, рожеві троянди, великі й малі пакунки – все це зносять до офісу партії регіонів. Парламентська фракція приготувала спільний подарунок. Ми даримо Віктору Федоровичу стару, древню ікону. Це не вона, де вона? Це не вона, це картина просто. Георгія Побідоносця. Це ж дуже символічний подарунок. Віктор Федорович, кандидат в президенти, йде і побіждає. І не по скільки здавали? Це секрет. Хто скільки не жалко? А скільки вам не жалко? 500 гривень. Всередині Ринат Ахметов каже тост. Неудачі ми розділимо вместе. А за ваші успіхи ми будемо радуватися більше, ніж ви. Ті, хто запізнюється, відповідають на незручні запитання. А драка вам предполагається якась очевидна? Уверен, що ні. Ні, не буде драки. Уверен, що ні. Найекзотичніший подарунок лідерові біло-блакитних підніс напередодні Нестор Шуфрич. Він нібито образився на однопартійця Сергія Льовочкіна та зчинив з ним бійку. Просто в партійному офісі. За версією свідків інциденту, сварка сталася після вчорашнього засідання політради партії регіонів, на якій Шуфрич отримав зауваження від Януковича за неявку у виборчий округ. Той у відповідь звинуватив Льовочкіна. Шуфрич не знав про те, що перенесений термін. І він висловив своє незадоволення тим, що Льовочкін йому не повідомив. А у вас в партії всі так висловлюють своє незадоволення? Ні, я не люблю дратися. Один раз в житті дрався, коли ударив газетою по голові Турчину, а до сих пор він лисий ходить. Врешті дійшло до рук. Шуфрич покликав Льовочкіна в коридорі, той підійшов, дістав по обличчю і викликав міліцію. Жорстку внутрішньопартійну дискусію спиняв олімпійський чемпіон з боротьби Эльбрус Тадеев. Ну, проходил политсовет, и там были какие-то критичные заявления одних, вторых, и все. Взял их, чтобы не было каких-то дальнейших действий, и все. Каких действий? Ну, чтобы даже... Пока вы взяли, покажите. Ну, расскажите, расскажите. Инициатор бійки каже, ничего не было. Та информация, которая прозвучала в средствах массовой информации, она... Несколько, и значительно, я бы сказал, даже преувеличено, был разговор частного характера, который не стоит комментариев. Утримався від коментарів і Льовочкін. Його захищала рідна сестра, депутат Юлія Новікова. Нестор Іванович, ініціатива цього інциденту була його. І я, чесно говоря, щаслива, що Льовочкін не відповів на цю провокацію. Ну, грубо говоря, моє мнение, що... Клоунов бить нельзя. Карати навкулачника партійні очільники не збираються, а навпаки хвалять. Бій своїх, щоб чужі боялись, щоб опоненти боялись. Опоненти у нас вже бояться, тепер трибуна не підходить. Льовочкін до парламенту не з'явився, проте на дні народження Януковича був партійне свято, тривало близько години. Без Шуфрича та інцидентів. Дуже душевно було. Навіть після того, як всі роз'їхалися, сюди і далі сходилися гості. Это вы становите, вам ясно все расскажете. Ну, запізнили, що вже уїхав. Ольга Червакова, Олексій Жиленко, Павлина Василенко та Сергій Гришин. Програма «Вікна» СТБ.